залі судового засідання може бути присутній будь-хто, відповідно. Власне, коротше, це, власне, в тому полягає і власне судове провадження. Тому, а от щодо учасників процесу, то безумовно, відповідно, щоб суд знав, власне, чи учасники присутні і користуються відповідним процесуальним правом. Тож, голову чи відкриває судове засідання, оголошує про те, що розглядається відповідна адміністративна справа за адміністративним позовом Григоренка Ярослава Святославовича до департаменту патрульної поліції про скасування постанов про накладення адміністративного стягнення, а також відповідно закриття провадження в справі про адміністративне правопорушення у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. У судове засідання відповідно посіялося. Я пропоную представитись. Позивачу, прошу. Доброго дня. Григоренко Ярослав Святославович. Позивач. День, місце проживання? 14.07.1981 року. Місце ваше проживання? Місце проживання, місто Бориспіль, Літнева 46, квартира 161. Ну і місце роботи? Місце роботи підприємці. Присаджтесь, будь ласка. За судове засідання також з'явився рекордний представник. Ну, Євгеній ваша чиста, Андрій Петрович Карпович. А якими документами підтримали? Там є довіреність, ваше ще є по питанню. Так, це ж малозначна справа, і там 3 на 3. Це не проблема. Відповідальною по Віталію Володимировичу Терещенку. Так, я розумію. Давайте ми по черзі. Матеріал цивільної справи на аркуші справи 116-117, місце копія довіреності, виданої 14 травня 2021 року, щодо здійснення представництва інтересів Ярослава Святославовича Карповичем Андрієм Петровичем. Так, Андрій Петрович. Також Сергієм Леонідовичем Новиком. Ну, то присаджуйтесь. Що ж ти присаджуєтесь з цієї сторони? Можу запропонувати. Тобто, тому що ж ви ж у нас повноцінний учасник процесу. Зрозумів. Так. І тоді я пропоную представити ще одного представника. Будь ласка, прошу сказати. Новиков Сергій Леонідович, проживає в місто Київ, вулиця Олени Пчілки, 3А, квартира 133. На підставі довіреності представляю. Розумію. Тож, у судове засідання, відповідно, не з'явився представник відповідача. До суду надійшла заява про перенесення. Отак звучить ця заява. Про перенесення, я так розумію, що мова йде про відкладення розгляду адміністративної справи. Окремо звернув увагу, знаю, відповідно, що задавались питання. Питання задавалися, відповідно, помічнику судді. Одразу, відповідно, хочу розставити всі крапки над і, щоб всі розуміли, як, що відбувалося. Справа в тім, що, відповідно, три тижні ми здійснюємо судочинство без секретаря судового засідання. І тому весь тягар покладається відповідно як на суддю, так і на помічника. Я точно запевняю і точно стверджую, тому що відповідно також був причетний до цієї організаційної діяльності, що відповідно направляли судову кореспонденцію як позивачу, так і відповідно відповідачу. Більш того, я хочу звернути увагу, більш того, відповідачу навіть не цілались телефонограму. Тому для мене зовсім несподіваним стало те, що зараз, десь хвилину тому, навіть менше хвилини тому, пан Савонік, представник відповідача, надіслав заяву, в якій вказав про те, що про час та місце розгляду адміністративної справи нібито йому стало відомо тільки 8 липня 2021 року. Ну, відверто скажу, це не відповідає дійсності, це точно стверджую. Посилається на те, що ухвалу про відкриття провадження в адміністративній справі не отримував, копію позовної заяви з додатками теж не отримував, тому просить перенести судове засідання, як тут зазначено, на інший день і надати достатньо часу для направлення відзиву. Ну і от це, власне кажучи, і все. Розгляд справи проводить виключно за моєї присутності і підпис пана Дмитра. Чому я відповідно відступив? Тому що дійсно повідомляю про те, що особисто був причетний до того, що направляла судова кореспонденція. Особисто. Крім того, відповідно, представник відповідача був повідомлений шляхом направлення телефонограми. Це теж відповідно стверджую. Більш того, відповідно, напередодні судового засідання представник відповідача повідомляв про те обставину, що представник відповідача з'явиться у судовому засіданні.
Проте, відповідно, зараз от виявилось так, що надіслали терміново заяву про перенесення судового розгляду. Думка. Тепер думка учасників процесу. Я думаю, що я більш ніж повно відповідно повідомив про всі обставини, які мали місце під час підготовки до судового розгляду. Хто перший? Ну, ваша честь, представник Карпович Андрій річ у тому, що є підтвердження, що відповідач належним чином повідомлений. Значить, він отримав всі процесуальні документи. Неодноразово його повідомляли. Тим паче, це суд підтвердив. У мене підстав не довіряти суду в цьому випадку немає. Неявка відповідача не є підставою для. Ну, не настільки важливо, щоб без нього неможливо було розглядати справу. Час у них був підготуватися, і тим паче це вже більше якось. Належним чином був повідомлений відповідач, це вже більш смаку, як на затягування розгляду справи. Принцип рівності сторін змагальності ніхто не відміняв, але судячи з того, що неодноразово є підтвердження про те, що відповідач був належним чином повідомлений, це вже більше змаху є на затягування розгляду справи. Дякую, Петро, будь ласка. Позиваючи, повністю згоден з думкою. Представник Новіков, ваша честь, також вважає, що відповідач повідомлений належним чином і написання відзиву – це їхнє право, вони можуть ним користуватися, можуть не користуватися. В даному випадку представник поліції не скористався своїм правом, тому вважає за можливе продовжувати подальше судове засідання. Я вам подякую. Послухайте, будь ласка, вислухавши думку учасників процесу, суд на місці ухвалив на підставі статті 205 Кодексу адміністративного судочинства продовжити розгляд адміністративної справи за відсутності представника відповідача. Тож, адміністративна справа розглядається в основному складі головуючого Борцяєва Івана Олександровича, коли секретарі стол засідання спис Юлії Валентинівни. Вам роз'ясниться право відводу у головуючому секретарю судового засідання. Чиї підстави для відводу Ярослава Святославовича? Підстави відводу. Поки немає, суди я. У Петра Карповича. Андрія Карповича. Ой, я вибачаюсь. Немає підстав для відводу, ваша честь, довіряю колодцю. Я вибачаюсь. Сергій Леонідович. Відводів немає, я не вперше у вашому судовому засіданні був вільним слухачем. Знаю вас, відводів немає. Я зрозумів. Тож, відповідно, під час розгляду адміністративної справи учасники мають право оголосити вступне слово. Надати пояснення, прийняти участь у дослідженні тих доказів, які вже подані. Матимете право заявити про питання про приєднання нових доказів, про витребування доказів. Також, відповідно, доповнити судовий розгляд у інший спосіб. За результатом розгляду адміністративної справи суд постановить судове рішення. Ви матимете право скаржити його до суду апеляційної інстанції. Детальні строки і порядок вам будуть роз'яснені пізніше. Чи зрозумілі права Ярослава Святославовича? Прошу. Так, все зрозуміло. Андрій Петрович. Так, ваша честь. І Сергій Леонідович. Так, ваша честь. В такому випадку суд переходить до стадії клопотання. Чи є клопотання про приєднання нових доказів або про вжиття інших заходів у Ярослава Святославовича? Прошу. Клопотань немає. Зрозумів. Присаджтесь, будь ласка. Андрій Петрович. Нема, ваша честь. Там всі докази в достатньому кількості, все в позовній заяві, всі відповіді, запити, офіційні постанови, все міститься в матеріалах справи. Додаткових і Сергій Леонідович. Ваша честь, ми готувалися до цього засідання. В матеріалах справи все є, було додано до позовної заяви, тому на даний час клопотань немає. В такому випадку суд розпочинає з'ясування фактичних обставин справи, перевірку їх доказом. Слово для оголошення вступного слова надається відповідно Ярославу Святославовичу. Прошу. Я був підданий адміністративному впливу по статті 44 прим. 3 за другу частину за невиконання постанови Кабінету Міністрів, що суперечить законодавству. Проступком адміністративним вважається лише тільки порушення закону. Далі передаю слово представнику Карповича Андрію Петровичу. Зрозумів, Андрій Петрович, прошу. Ваша честь, я вже більш детально, тому що готувався матеріали по карантину, це вже все знаю, я вже більш детально з позовної заяви. Так. Річ у тому, що 17 січня 2021 року командиром роти номер 1 батальйону патрульної поліції міста Бориспіль Барсун Віталію Вікторовичу було складено постанову про адміністративне правопорушення відносно позивача за частиною 2 статті 44 і 3 КУПА.
Частиною 2 статті 44 і 3 КУПА встановлено адміністративну відповідальність за перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорту під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Станом на 17 січня 2021 року, це на момент, коли на позивача було складено постанову, заборона перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно, було встановлено під пунктом 1 пункту 2 постанови Кабінету міністрів України номер 1236. Тобто КУпАП у нас не встановлює лише відповідальність, а порушив саме постанову, тому що КУпАП не може встановлювати відносини в сфері захисту населення. Він тільки відповідальність настає за порушення певного акту. Тому порушення могло тільки настати за постанови Кабінету міністрів України або іншого закону, бо сам КУпАП не встановлює карантин. Станом на 17 січня ця заборона була встановлена під пунктом 1, пункту 2 постанови 1236. Ну, далі ваша честь, я своїми словами трошки, щоб не затягують. Річ у тому, що ця заборона перебувати в масках під час карантину була введена в зв'язку із встановленим карантином пунктом 1 постанови номер 1236, якою, отут я особливо хочу звернути вашу увагу, пунктом 1 було вказано продовжити установити карантин на території України, продовживши дію карантину, установленого постанови 211. Тобто не було ніякого нового карантину, а було лише продовжено карантин, який було установлено раніше. Це доволі вагомий вплив зараз, ну це вирішальний вплив дійсно буде для того, щоб скасувати цю постанову. Річ у тому, що чому це вирішальний вплив, зачитую. Постанову номер 211 було видано з урахуванням рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 10 березня 2020 року. Вона там є в додаточках, ваша честь. Там прямо так і написано. Продовжити дію карантину, до речі, в преамбулі. Дію карантину встановлено цією постановою, отам зверху, де їх перелік, продовжено іншими постановами. Тобто не новий. Далі, щодо протоколу. Пунктом 2 протоколу вирішено схвалити представлений МОЗ алгоритм запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 та комунікаційний план щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. Пунктом 3 протоколу вирішено МОЗ разом з головами обласних Київської міської держадміністрації, а також із заінтересованими центральними органами виконавчої влади забезпечити неухильне виконання алгоритму запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 та комунікаційного плану щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. Тобто, я зразу буду трошки резюмувати, ваша честь. Цю постанову, якою було встановлено карантин 211, дію якого було продовжено, було винесено з урахуванням рішення від 10 березня, на якому було схвалено протокол номер 2, ну, рішення комісії. І цим же протоколом, пунктом 3, було постановлено, вирішено, щоб МОЗ з іншими центральними органами виконавчої влади забезпечили неухильне виконання цього протоколу. Останнім абзацом комунікаційного плану щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19 зазначено наступне. Закликаємо не розкуповувати маски в аптеках. Використовувати маски необхідно тільки у випадку, якщо у вас є ознаки гострого вірусного захворювання, або якщо ви медик, який працює з пацієнтами. Маски можуть створити фальшиве відчуття безпеки. Відповіддю від Кабінету міністрів України, там вона є, ваша честь, в матеріалах справи, повідомлено, що протокол було направлено на виконання до центральних органів виконавчої влади, зокрема до Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції. Зміст лише викладено дозволяє констатувати беззаперечне, неспростовний юридично обґрунтований факт, що для притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 44 і 3 КУПАП поліцейський зобов'язаний був надати докази протилежного. А саме, самостійно встановити та надати докази, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, є хворою на COVID-19, що маски на 100% захищають від COVID-19, що маски не створюють фальшиве відчуття безпеки,
що не повинен виконувати останній абзац протоколу, що поліція не зобов'язана неухильно виконувати протокол, зокрема, зміст його останнього абзацу. З приводу цієї постанови, Ваша честь, хочу підсумкувати, що там відповідь в матеріалах справи міститься офіційно від Кабінету міністрів України. І судячи з того, що цей протокол було направлено на виконання Національної поліції, зокрема, також іншим центральним органом виконавчої влади, поліцейські зобов'язані були в першу чергу переконати, чи пан Григоренко хворий, чи не хворий, і попередити його, довести до його відома, що маски взагалі створюють фальшиве відчуття безпеки. Взагалі. Комунікаційний план, там він роздрукований, це відповідь я отримав на свою адресу, це офіційна відповідь з МОЗ. Тобто це не якийсь вигаданий мною документ. І саме цей комунікаційний план було схвалено 10 березня. І саме забезпечення виконання цього плану було покладено на поліцію із рішенням 10 березня, з урахуванням якого установлено карантин, дію якого продовжено до теперішнього часу. Тобто підсумки навіть на сьогоднішній день мають перебувати, або обов'язково перебувати, або люди, в яких є дійсно ознаки захворювання на ковід, дійсно, здорові люди не повинні перебувати. Але при цьому треба довести взагалі, що людина хвора. Взагалі, принаймні температуру, хоча б для початку проміряти. Далі, Ваша честь. Постанову 1236 і постанову 12211, ну взагалі всі карантинні постанови було видано відповідно до статті 29 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Відповідно до частини першої статті 29 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, карантин встановлюється і відміняється Кабінетом міністрів України. Відповідно до частини другої цієї ж статті закону, питання про встановлення карантину порушує перед Кабінетом міністрів України центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я за поданням головного державного санітарного лікаря України. Відповідно до частини четвертої цієї ж статті, у рішенні про встановлення карантину зазначаються обставини, що призвели до цього, визначаються межі території карантину, затверджуються необхідні профілактичні, протиепідемічні та інші заходи, їх виконавці та терміни проведення, встановлюються тимчасові обмеження прав фізичних та юридичних осіб та додаткові обов'язки, що покладаються на них. Водночас слід звернути увагу, що відносини у сфері захисту населення від інфекційних хвороб не регулюються окремо виключно одним законом України про захист населення від інфекційних хвороб. А також відповідно до статті 2 цього закону регулюється основами законодавства України про охорону здоров'я, законами України про санітарне та епідемічне благополуччя населення та іншими нормативно-правовими актами. Тобто, Ваша честь, не виключно не одним законом про захист населення визначається питання захисту населення від інфекційних хвороб, а також питання встановлення карантину, а в сукупності між ними є певний нерозривний системний взаємозв'язок. Тому що один закон сам по собі він не може. Я про це не раз звертав увагу Конституційний суд. Так, відповідно до пункту І, частини 1 статті 40 Закону України про санітарне епідемічне благополуччя населення, головний державний санітарний лікар України у разі введення в Україні чи в окремих її місцевостях режиму надзвичайного стану вносить центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я, обґрунтоване подання для прийняття рішення щодо звернення до Кабінету міністрів України з пропозиції про встановлення карантину. У поданні зазначаються період межі території встановлення карантину, перелік проведення необхідних профілактичних, протиепідемічних інших заходів, вичерпні тимчасові обмеження прав фізичних і юридичних осіб, додаткові обов'язки, що покладаються на них. Зміст правового режиму надзвичайного стану, порядок його введення тощо визначається законом України про правовий режим надзвичайного стану. Він є в додатках, Ваша честь, ці закони навіть роздруковані там. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 4 закону України про правовий режим надзвичайного стану, надзвичайний стан може бути введений у разі виникнення особливо тяжких надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру тощо, що створює загрозу життю і здоров'ю значних верств населення. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 17 цього закону, додаткові заходи називається стаття. У разі введення надзвичайного стану з підстав, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 4 цього закону,
Крім заходів, передбачених статтею 16 цього закону, можуть також здійснюватись такі заходи, як встановлення карантину та проведення інших обов'язкових санітарних та проепідемічних заходів. Реченням другим частини 4 статті 5 цього закону вказано, що в разі необхідності введення надзвичайного стану з підстав, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 4 цього закону, пропозиції з його введення продає Кабінет міністрів України. До чого я це веду, ваша честь? Річ у тому, що так як встановлюється тимчасові, навіть якщо це встановлюється на одну чи на 10 хвилин, це також тимчасово, обмеження прав і свобод будь-якого громадянина. На 10 хвилин навіть змінюється режим роботи підприємств. Така зміна, такі обмеження мають прийматися виключно у відповідності до 64 статті Конституції України. Тому що згідно статті 8 Конституції, закони про нормативні правові акти приймаються на основі Конституції, повинні відповідати. Рішенням 2 РП 2016 Конституційний суд зазначив, що законами можна тільки розширяти зміст, а не змінювати або встановлювати додаткове якесь урегулювання, ніж встановлено Конституцією. Тобто таким чином законодавець і передбачив системний зв'язок і послідовність закону про захист населення від інфекційних хвороб, що він складається не тільки одним законом, про санітарно-епідемічне благополуччя населення, пунктом її частини 1 статті 40, яку визначення повноваження головного державного санітарного лікаря і в яких випадках він взагалі здійснює подання, і закону про надзвичайний стан. Тому що обмеження під час карантину не мають бути свавільними, вони повинні відповідати 64 статті Конституції. А такі обмеження можуть бути тільки під час воєнного або надзвичайного стану. Тому карантин – це є додатковим заходом надзвичайного стану, так як дія його направлена на обмеження прав і свобод. Не може закон встановлювати інше. Далі. Є навіть взагалі, я вже так буду коротенько, щоб не затягувати час. Є ваша честь взагалі обґрунтований сумнів в існуванні в Україні COVID-19 взагалі. Взагалі. От дійсно обґрунтований суд, я повів, там всі відповіді є офіційні. Наказом МОЗ України номер 722 було затверджено стандарти медичної допомоги, екстреної медичної допомоги та фармацевтичної допомоги коронавірусна хвороба. Зі змісту яких вбачається, що COVID-19 – це скорочена назва хвороби, яку спричинює SARS-CoV-2. SARS-CoV-2 – одноланцюговий РНК-вмісний штам коронавірусу виду SARS-CoV роду бета-коронавірусів, що спричиняє COVID-19. Ну і було подане запити до Центру громадського здоров'я, до МОЗ були подані неодноразово запити, там є розруківка закону номер наказу 722. І відповіддю, яку було отримано від Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, додаток 14, повідомлено, що у період часу із 01 січня 2020 року по 19 квітня 2021 року у лабораторії вірусологічних досліджень Центру, в лабораторіях лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я України штам вірусу SARS-CoV-2 відсутній. Референс лабораторії центру та лабораторних центрів МОЗ України не проводять вірусні дослідження з метою виділення вірусу SARS-CoV-2 на культурні клітини. Там іще є один наказ, я вже не став так туди вбивати, тому що дуже великий такий був безміст, що, ваша честь, обов'язково виділяється штам, виділяється клітина, потім з клітини виділяється сам вірус, це і є штам. А тепер як взагалі можна не то, що людину примушувати перебувати в масці, а як можна підтвердити, що у нас взагалі існує штам коронавірусу. Притом подавався не то, що запит там не тільки на SARS-CoV-2, а взагалі всі ці британські, індійські, там цих штамів, ну як таблицю Менделєєва, якщо відкрити, там цих штамів куча. Але ні одного нема. Чим вони можуть стверджувати? Нічим. ПЛР-тести. ПЛР-тести неодноразово Служба безпеки України на своїх сторінці ще в 2020 році, а також ДФС публікували, що вони йдуть партію за партією, вилучають підробні ПЛР-тести. Не виключено, що саме цими підробними ПЛР-тестами перший випадок в Чернівецькій області було зареєстровано. До речі, Чернівецька область також до центру МОЗ надіслала, перенаправила запит, ми нічого не знаємо, все проводили там. Відповіді я отримав неодноразово, бо зараз у нас справа по карантину, по скасуванню карантинних постанов ВАСКІ. Там додавались докази, що МОЗ не може підтвердити не 100% щодо кожного тесту, що він показує 100%, що це корона. Вони нічого не можуть підтвердити. Тобто це я. Носіть маски, вони створюють фальшиве відчуття безпеки. Фальшиве.
то навіщо тоді примушувати носити людей маски, якщо вона не захищає? І ще й при тому ми не знаємо, чи є взагалі цей COVID-19, звідки він взявся. Це більше взагалі нагадує, може пам'ятаєте, у 2009 році була така сама паніка при Тимошенко, коли Таміфлю, Арбідол, ці препарати, коли потрібно було фармацевтичним іноземним компаніям десь просто їх попродавати, коли нагніталась така сама паніка з свинячим, з курячим грипом. А потім це все сплило, просто-напросто треба було препарати попродавати. А зараз взагалі експерименти на людях проводять. І це вже так трошечки одійшло. Так. Андрій Петрович, ну у мене є насправді питання. Будь ласка, прошу, тому що ще відповідно Сергій Леонідович задасть також голос Стопнеславу. Потім я вже задам питання окремо Ярославу Святославовичу з приводу фактичних обставин, з приводу юридичних обставин. Я запитаю, чи то відповідно вас, чи то відповідно пан Сергій. Прошу. Далі, ваша честь, що я ще хотів сказати, це з приводу дій поліції. Річ у тому, що органом уповноваженим складати постанови за частиною взагалі розглядати справи за частиною 2 статті 44 КУпАП є Національна поліція України. Частиною законністю стаття 7. Частиною 2 статті 7 Закону України про Національну поліцію встановлено, що обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, визначених Конституцією і законами України. Тобто навіть обмеження права на вільне пересування території України будь-якою магазином, школою, будь-якої території може бути виключно в порядку визначеної Конституції законами України. Закони України приймаються на основі Конституції, повинні відповідати їй. Закони не можуть встановлювати інше додаткове регулювання, ніж встановлено Конституцією. Вони не можуть встановлювати по-іншому обмеження, ніж установлено Конституцією. Тому в будь-якому випадку поліція має право обмежити вільне пересування позивача без маски. Тому що фактично відсутність маски і через це він не може десь зайти чи вийти. Це вже створює перешкоди для його пересування. То в будь-якому випадку зводиться все до того, що поліція, крім як 64 стаття Конституції, вони не можуть будь-які обмеження створювати відповідачу. Включно і з обмеженням на право вільного пересування без маски і там як примушувати перебувати в масці. Про це, до речі, навіть у рішенні 10 РП 2020 минулого року, 28 серпня, про це вказав Конституційний суд. Але, ну, на жаль, так вийшло, що Конституційний суд, там ці всі окремі пункти втратили чинність 392 постанові, але слід звернути увагу на окремі думки, наприклад, судді Сліденка, Лимака і третій суддя, перепрошую, не пам'ятаю, які можна до відповідних рекомендацій Комітету Ради суддів Європи застосовувати як додаткове джерело права, то навіть вони в своїх думках указували, так, дійсно, наприклад, якщо навіть є COVID-19, але ж, ну, не можна якось свавільно так. Захотілося Кабінету міністрів, ввели постанову, заборонили свавільно обмежувати, свавільно примушувати. Є надзвичайний стан, ввели надзвичайний стан, додаткові заходи, тоді носимо всі масочки, все, як положено по закону. Бо це вже виходить, що це все просто свавільно. І виходячи, ну, я вже так, коротко, щоб далі вже суто з юридичної точки зайдемо. Річ у тому, що в будь-якому випадку, ось навіть брать по закону про поліцію, брать по всіх міжнародних договорах, якими керується поліція, все одно ми виходимо, що обмеження прав може допускатися виключно тільки під час надзвичайного становища, тому що відповідно до Міжнародного пакту про громадянські політичні права, який через відповідні положення Віденської конвенції про право міжнародних договорів і правонаступництво міжнародних договорів має пріоритет над конвенцією про захист прав людини, яка прийнята значно пізніше, якою встановлено під час надзвичайної ситуації відступ. І саме зміст міжнародного пакту вказано в законі про надзвичайний воєнний стан. Ну, саме відступ від зобов'язань під час надзвичайного становища. По Конституції тільки 64 стаття обмеження прав. Тому в будь-якому випадку поліція могла обмежити його право на вільне пересування тільки 64 стаття, відповідно до неї. Крім того, я хочу звернути трошки увагу, в законі про захист населення від інфекційних хвороб сказано, що настає відповідальність за порушення цього закону, а також за порушення законодавства. Тобто є різні самі собі суперечні статті. Але цим же законом вказано, що законодавство відносини в сфері захисту населення від інфекційних хвороб в статті 2 регулюється не одним законом, а декількома.
іншими нормативно-правовими актами. Тому в такому випадку слід розуміти, що відповідальність адміністративна настає не виключно за порушення одного закону, а також і за статті 2, в якій був перелік інших законів, а також за, ну, тобто за системний взаємозв'язок. Ну, це поки що так, коротенько ваша честь. Коли вже їде там до суперюридичних питань, тоді вже, щоб не зачати. У мене будуть питання, справді будуть питання, декілька, щонайменше точно виникли. Будь ласка, Сергій Леонідович, прошу, вам дивіться. Ваша честь, це наша спільна позиція, яку оголосив Андрій Петрович Карпович, тому додавити нема що. Тож, давайте спочатку все ж таки суд з'ясує певні обставини. Будь ласка, Ярослав Сергійович, питання до вас. От зазначено, дивлюсь протокол про адміністративне правопорушення, зазначено про те, що 17 січня 2021 року о 21 годині 50 хвилин ви перебували в приміщенні магазину «Флора», що розташовується по вулиці Головатого, 30, в місті Березку. Це відповідає дійсності чи ні? Так, це відповідає дійсності. Це відповідає дійсності. Зазначено про те, що відповідно ви були без, як зазначено, засобу індивідуального захисту. Так. Це відповідає дійсності. Так. Зрозуміло. Тобто ті обставини, які викладені в протоколі і постанові, вони відповідають дійсності. Так. Зрозуміло. Присаджуйтесь, будь ласка, тоді питання юридичного характеру. Андрій Петрович, ну от вкажіть, будь ласка, ну от перше питання, ви казали сьогодні про обмеження прав. Так. То чому носіння за маски, я буду коротко казати, для того, щоб або захисту індивідуального, або засобу індивідуального захисту, ви пов'язуєте з обмеженням, от я почув, ви сказали таку тезу, обмеженням правопересування. Як це співвідноситься, прошу? А річ у тому, що ваша честь, куди не заходиш будь-яку громадську установу, там, установу, організацію, заклад, навіть публічне місце, магазин або ще десь. Якщо маску надіваєш, далі перешкоджають, не дають вільно пересуватися, здійснити покупки. Тобто будь-яка територія, незалежно, чи це суд, чи це магазин, чи ще щось, це є публічне місце. Ну, є публічними місцями. Так. Там може кожен вільно пересуватися. Це обмеження може бути, навіть якщо це приватна установа, але публічне місце надає публічну послугу, 633 стаття Цивільного кодексу. Так. Вони зобов'язані також діяти, обмежувати права тільки під час воєнного або надзвичайного стану. Навіть той самий магазин, ваша честь, 633 стаття Цивільного кодексу надання публічного, публічний договір. Це на них це розповсюджується дії, тому що вони надають публічну послугу. В цій же статті сказано, якщо йдеться про акти цивільного законодавства, я зараз точно не пам'ятаю, хоча я зараз можу і достати, просто вже, щоб точно вам сформулювати. Стаття 4. Ні, там не стаття 4, зараз ваша честь. Посувана. 633 стаття. Так. Річ у тому, що у всіх магазинах посилаються на постанови, на карантин, що постановою встановлено карантин. Так, зараз ждіть. Ваша честь, на початку карантину мною було подано запит в Міністерство юстиції. І Міністерство юстиції закон зобов'язує при реєстрації постанов проводити експертизу, чи дана експертиза не порушує права людини. Прийшла відповідь з Мін'юсту, що такі експертизи не проводили. Ну, це далі питання. От ви розумієте? Ваша честь, з приводу магазину, дивіться. 633 стаття публічний договір. Тобто, коли людина заходить в магазин, будь-яке місце, все, пішла публічна оферта, публічний договір. Так. Продавець має виконувати певні обов'язки. Пункт 5. Якщо актами цивільного законодавства можуть бути встановлені правила, обов'язкові для сторін при укладенні або виконанні публічного договору. Актами цивільного законодавства, пункт 4. Статті 4 Цивільного кодексу є постанови Кабміна. Тобто, якщо постановою встановлено заборона перебувати, це також акт цивільного законодавства, яким керується. Але в цій же частині 4 статті 4 сказано, якщо постанова Кабінету міністрів України суперечить цьому кодексу або іншому закону, а основним законом найвищої юридичної сили Конституції, то застосовуються правила цього кодексу.
А в цьому ж кодексі, 26 стаття, часть 1, 26, повчи 24, якщо не помиляюсь, людина є фізичною особою. Фізична особа, там уже далі по тексту, не буду вам перераховувати, ви і так добре знаєте законодавство. Фізична особа може мати всі майнові, немайнові права, встановлені цим кодексом, а також немайнові права, встановлені Конституцією. І Конституцією ми далі йдемо. Вільне пересування і так далі, ну, весь перелік статей, думаю, не треба перечисляти ваше щось. Тому, як не крути, на нього, на позивача склали постанову за те, що він перебував в магазині під час публічної оферти. І саме актом цивільного законодавства було заборонено перебувати в масці, тобто пересувати, вільно пересуватись і перебувати без маски. Актом цивільного законодавства постановою. А в такому випадку постанова, вона суперечить цьому кодексу, тому що цим же кодексом сказано, що фізична особа має всі особисті немайнові права, встановлені Конституцією, а Конституцію України вже далі сказано. Вільне пересування громадськими місцями і так далі, тому подібне. Тобто тут є напряму певний взаємозв'язок. Крім того, ваша честь, коли людина перебуває в масці, це навіть в медичних довідниках, коли людина перебуває в масці, ускладнюється дихання. Коли людина без маски, вона може видихнути вуглекислий газ, він вийшов, вона вдихнула свіжого повітря. Добре, організм робить добре. Але коли одне й те саме повітря людина туди-сюди ганяє, воно не виходить, не отримує кисень. До чого це подалі веде? Гіпоксія, почки, печінка, серце, мозок, потім у людей виникає агресія. Ну навіщо? І при тому, ваша честь, я ж хочу знову ж таки суто юридично звернути увагу. В комунікаційному плані сказано, маски створюють фальшиве відчуття безпеки. І працівник поліції, на якого покладено виконання того комунікаційного плану, він повинен був повідомити позивача, що маска створює фальшиве відчуття безпеки. Він повинен був переконати, чи є у позивача температура, принаймні хоча б перші ознаки. Є температура підвищена, там ще якось можна, вже навіть закриємо очі, що коронавірусно. Ще якось є температура, да. А так вибачте, якщо кожну здорову людину примушувати, ну це як? Вже я зараз я не хочу просто висловлюватись під час суду, але якщо я зараз зачитаю офіційні джерела, до чого ми доходимо з коронавірусом, ваша честь, це буде просто смішно. Ну, якщо ви бажаєте почути коротеньку. Я думаю, це не потрібно, да, тому що це дійсно, це вже просто знущається. Тому суть юридично, ваша честь, працівники магазину, коли викликали поліцію, по-перше, чому позивач не тікав з магазину, чому вони відразу не викликали, коли він був в магазині? Коли він вже вийшов з магазину, дійшли працівники поліції, так? Біля магазину? Ну, вже коли я хотів розрахуватися, за прямо на касі самообслуговування. Вона на касі самообслуговування, підійшли працівники поліції. Так, тобто, ваша честь, таким чином працівники магазину під час виконання публічного договору послались на акт цивільного законодавства, на постанову, тому що постанова ж було заборонено. А ці постанови суперечать цьому кодексу. Суперечать цивільному кодексу, суперечать Конституції України, взагалі суперечать нормам міжнародного права. На це не раз звертав Конституційний суд. Тому що, ще раз я хочу наголосити, якщо нема маски, людина не може пройти. Все, це вже є обмеження і право вільного пересування. Бо створюють певні умови для того, щоб зобов'язують щось зробити, для того, щоб можна було вільно пройти. Хоча це не передбачено законом. Це така, це одне суто юридичне. Я вам подякую, хоча я трошки помішав до питання, але... Ваша честь, самим магазином «Форум» були порушені якби права нашого доверителя, і коли 633 статтю Цивільного кодексу, і поліція, яка приїхала на виклик, вона повинна була захистити права нашого доверителя. І всі ж ми знаємо присягу поліції, які вони давали всю Україну, захищати народ, права людини, народ України і виконувати Конституцію України. Але, на жаль, цього не сталося, тому ми сьогодні тут. Я зрозумів. Ну, в мене все ж таки є ще питання. Я почув, відповідно, Андрій Петрович, ви сказав про те, що постанови оці дві, принаймні, відповідно, ця остання номер 1236, вона оскаржується. Ну, ви сказали сьогодні. Я чому запитую вас? Ну от в будь-якому випадку, от я так зрозумів, що ви заперечуєте наявність повноважень у Кабінету міністрів
запроваджувати відповідно карантин і тим більш власне запроваджувати обмеження. Так, карантин. так, ваша честь. І причому я заперечую, що поліція, яка керується, вона також керується актами Кабінету міністрів України. Так. Але акти Кабінету міністрів України приймаються на основі та невиконання законів і Конституції. Так. Притом завданням Кабінету міністрів України, пункт 2, якщо не помиляюсь, 2.1 статті 116, це забезпечення утвердження прав і свобод людини. А права і свободи людини є не відчуженими, не порушеними, не скасованими, такими, що не можуть бути обмеженими, крім випадків, передбачених статтею 64 Конституції України. І поліції є вибір, чи виконати постанову, чи виконувати акти вищої юридичної сили Конституції. У них є вибір. Їм прямо сказано не виконувати там злочинні накази, розпорядження і так далі, і тому подібне. Це у них прямо сказано, прямо в їх законі. А там Ріктович, я вам ставлю конкретне питання, відвертом скажу, яке складається щонайменше 6-7 слів, але вам вдається на запитання, які добре, ваша честь. Трошки давайте я все ж таки знову повторю запитання. От пунктом другим постанови номер 1236, стратегічно вдячнішов. Власне, ви і одразу цю постанову приєднали. Зазначено про те, що фактично юридично власне Кабінет міністрів України запровадив обмежувальні протиепідемічні заходи. Я правильно розумію? Так. Я правильно розумію ваші доводи, що за вашими доводами Кабінет міністрів України не мав права їх запроваджувати? Без надзвичайного стану не мав права. Без введення надзвичайного стану. Він мав право запровадити, але в законний спосіб. Певна послідовність і певний порядок. Я ще хотів би, щоб ви можете зараз коротко, але цю послідовність, яку ви вбачаєте, відповідно повідомити. Але так. Коротко. Ваша честь, важко. Кабінет міністрів має право, він дійсно встановлює карантин, обмежений. Так. Але в певній послідовності. То в якій? Давайте конкретно. У разі введення надзвичайного стану він має право встановлювати карантин та інші протиепідемічні обмежувальні заходи, такі як перебування в громадських місцях, у масках і так далі, тому подібне. Да. Він має право, але коли введено надзвичайний стан. То чого не вистачило? Рішення РНБО чи чого? Не вистачило законів і указів президента, тому що він же ж не введений надзвичайний стан. Ваша честь, надзвичайний стан вводиться дійсно, коли є епідемія, пандемія, це кількість людей. Але з тих запитів, що ми маємо на руках, На час введення карантину була одна особа підтверджена лабораторно з ковідом. Це повинен певний процент населення бути, щоб вводити надзвичайний стан. Навіть трошечки я підкорегую. Пунктом першим протоколу номер 2 вказано. Враховуючи зазначення поширення в світі випадків захворювання та ДТП, високий рівень транскордонної міграції населення та іноземних громадян, вважати ситуацію із загрозою поширення та території України гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом-SARS-CoV-2, медико-біологічною надзвичайною ситуацією природного характеру державного рівня. Це є через один випадок. Якщо державного рівня, почитати статтю 1 преамбулу закону про надзвичайний стан, це вже сказано, що надзвичайний стан – це така-то ситуація, саме тлумачення йде, поняття надзвичайного, тому вони вже повинні були його ввести, надзвичайний стан. Повинні були вже його ввести, тому що саме формулювання – надзвичайна ситуація природного характеру державного рівня. Уже вказано. Так, є дійсно ще є такий документ, як кодекс цивільного захисту, там по назві. Але, ваша честь, кодексом не можуть встановлювати інше додаткове регулювання, ніж встановлюється законами. Рішення 3R2020, якщо я не помиляюсь, не можуть скасовувати закони, не можуть встановлювати інше додаткове регулювання. І при цьому навіть, якщо тут, знаєте, як хитро так перекручують формулювання,
Навіть якщо надзвичайна ситуація, під час її введення надзвичайної ситуації, відповідними положеннями Кодексу цивільного захисту, якщо не помиляюсь, статті 11 сказано, що в особливий період цивільний захист населення здійснюється з урахуванням особливостей з вказаних законів про воєнний стан. Особливий період у нас 14 року, з моменту першої мобілізації, закон про оборону, і до кінця бойових дій. Стаття 19 закону про оборону також каже, в мирний період здійснюється до Кодексу цивільного захисту, в особливий період з урахуванням особливостей про воєнний стан закону. Головна особливість, знову ж таки, закону про воєнний стан, указ президента про його введення, закон, яким затверджується, і тільки в указі президента може бути обмеження прав і свобод. Воєнного стану у нас також немає. Тому, як не крути, навіть виходить, тому що саме після, ну, після оцих ось рішень було видано постанову, як не крути, але все у нас впирається або в воєнний, або в надзвичайний стан. Суто з юридичної точки зору. Тож тоді задають питання. Станом на 17 січня 2021 року постанова номер 1236 від 9 грудня 2020 року мала юридичну дію чи ні? Юридичну дію мала? Так, ваша честь. Вона мала юридичну дію. Юридичну. Але... Ну, вона ж не визнана ще нечинною, зараз тільки в суді. А це друге питання. Да, але, ваша честь, Конституція України сказана, ніхто, кожен зобов'язаний виконувати Конституцію, закони України. Кожен зобов'язаний. Закони приймаються нормативно-правові акти, приймаються на основі Конституції. Конституція має норми прямої вищої юридичну силу. Тому в такому випадку, якщо позивач виконував нормативно-правовий акт, який прямо суперечить Конституції, так і в такому випадку злочинець. Ну, тоді треба по 109 відкривати, бо це йде повалення конституційного ладу. Виконання підзаконних нормативно-правових актів, які прямо суперечать законам і Конституції. Юридично воно силу мало, ваша честь, але я ж кажу, що нормами прямої дії прямо написано, що... Кожен зобов'язаний виконувати Конституцію законів, ніхто не повинен виконувати явно злочинні накази розпорядження. Тому, в першу чергу, орієнтиром для звичайного громадянина є норми прямої дії Конституції України. Я зрозумів. А з приводу Кабінету міністрів, там взагалі, чи він існує, чи він має право здійснювати діяльність. Бо зареєстрована юридична особа Кабінет міністрів України ще 1 січня 91-го року. А юридична особа має код ЄДРПО і згідно Господарського кодексу частини 1 статті 8 взагалі не може бути органом державної влади. То у нас тут така ділема виходить. Чим вони керуються, наразі невідомо. Я зрозумів, я вам подякував. І останнє питання, це до пана Ярослава. А, будь ласка, Ярослав Святославович, коли відповідно в ході розгляду справи про адміністративне правопорушення, чи пропонував відповідно поліцейський вам надати пояснення? Письмово або усно? Я усно надавав пояснення, докладав докази, що Ляшко Віктор Кирилович не був на посаді головного санітарного лікаря, не мав повноважень надавати подання на службу. Але це було усно? Це було усно. Письмово не було. Дорогу. А це фіксувалося відповідно в бодікамеру? На бодікамеру не фіксувалося. Тобто все одно ваші пояснення, вони зафіксовані. Не повинні бути зафіксовані. Вони повинні бути зафіксовані, але ж розгляд справи був упереджений. Я подякую. Присаджтесь, будь ласка. Суть переходить до дослідження відповідно доказів. Тож, до адміністративного позову, який міститься на арбуз справи 1. 19. Приєднаний, відповідно, перше, це доказ, це копія протоколу про адміністративне правопорушення, складений 17 січня 2021 року. Одразу скажу, що частково нечитабельна, відповідно, копія. Ну, десь уявляю, що 17 січня 2021 року складено командиром роти, напевно, номер 1 БПП в місті Бориспіль, УПП Київської області. Трошечки краще, ніж вже раніше.
Ви врахуєте, але відповідно в подальшому я буду ставити питання про доповнений судовий розгляд, тому що ці питання вони повинні виникати ще до початку судового провадження. Представте, буду оголошувати таким чином докази, а потім вже прийдемо на стадію. Так, зрозуміло, це просто вам, якщо треба, то краще чекати. Тут безумовно, тому що ж Григоренко Ярослав Святославович значно про наступні обставини. 16 січня 2021 року о 21 годині 50 хвилин за адресою міста Бориспіль, Київська область, вулиця Головата, 30, Ярослав Святославович перебував в громадському будинку. В громадському будинку, а саме приміщенні магазину «Фора», без відповідно вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема... респіраторів та захисних масок, що закривають ніс, та рот, у тому числі, виготовлених самостійно. У тому числі, я розумію, що це формулювання визначено відповідно в постанові Кабміну і в самій статті. Тож, таким чином порушував пункти 1.2 постанови Кабінету міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року. У таким чином відповідно міститься ознаки адміністративного правопорушення, передача Чесному бюро статті 44 примітку 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зазначено про те, що надані пояснення в усній формі з протоколом не згоден. Далі, аркуш справи 21, копія постанови про адміністративне правопорушення. Ну, відверто скажу, з постанови ще гірше. Якщо перша частина видно дуже добре, 17 січня 2021 року командир роти номер 1 БПП в місті Бориспіль УПП в Київській області, ДПП капітан поліції, напевно, Борцун, Віталій Вікторович склав постанову відносно Григоренко Ярослава Святославовича, а далі установив 17.01.2021 року, 21 годині 50 хвилин, за адресою міста Бориспіль, Київська область, вулиця Головатого, 30, громадянин Григоренко, напевно, перебував у громадському будинку, а саме приміщенні, магазини. Розумію, що магазин, але тут взагалі цього іменника не видно. Фора без одягнутих засобів індивідуального захисту, але це ж відповідно це те, що зазначено в протоколі. Зокрема, респіраторів, захисних масок, які закривають ніс та рот. Я розумію, що далі також виготовлено самостійно, але відверто скажу, що прочитати логічно, як воно повинно бути, не може головуючий. Це те, що ваша честь. А у вас є відповідно сама ця постанова? Ви ж повинна була, ви звідки ж робили конкурс? Я першу справу. Ваша честь, вона в матеріалах першої справи. Це зараз виглядали моментально. Це те, що в 6-му апеляційному розглядали, коли скасували, це подали поза зараз. Вони приглядали, а розглядали ще моментально. Вона в тій справі. Так. Вона в тій ваша честь. Там також ось деякі з тих справ протоколу ми вже сюди не приєднаєш, бо це матеріали з іншої справи. Я зрозумію. Тож далі, аркуш справи 22 і, власне, 22-25. Це відповідно роздруківка постанови Кабінету міністрів України номер 1236 від 9 грудня 2020 року. Звертаю на себе увагу, я дуже дякую, що все підкреслено. Пункт перший. Наступна редакція. Встановити з метою запобігання поширення території України гостро респіраторної хвороби COVID-19 з причиною коронавірусом SARS-CoV-2 з 19 грудня 2020 року до 28 лютого 2021 року на території України карантин, продовжуючи дію карантину, встановлену постановою Кабміну України від 11 березня 2020 року номер 211 про запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19 з причиною SARS-CoV-2. На другий пункт, на території України на період карантину запроваджуються обмежувальні протиепідемічні заходи, а саме забороняється, і тут підпункт 1, перебування в громадських будинках і спорудах, це, напевно, з приводу того саме словосполучення перебування, в громадських будинках і спорудах,
громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі витулено саме стіна. Далі. Арту справа 26, 27, 28 і так до арту справа 29. Це порядок здійснення протиепідемічних заходів під час організації та проведення виборів, перелік основних видів економічної діяльності, стосовно яких здійснюються обмежувальні протиепідемічні заходи, і зміни, що вносяться до актів Кабміну. Питання. Дивлюсь, тут нічого не підкреслено, не на що не звернути увагу, чи я помиляюсь? Так, ваша честь, там є річ, тому що я тобі буду зворотку. Це просто продовження постанов. Це вони такі великі, ці постанови. Я бачу. Це просто... Тут нічого не... Да, тут вона цілком роздрукована. Необхідне було виділено те, що саме стосується предмету спору. Тому не було питання, на що ти звернути увагу, якщо це повністю... Так, щоб не перечитувати все, зразу підкреслено те, що суто справа стосується. Далі, арку справи 30, це саме та постанова номер 211 від 11 березня 2020 року, про яку є згадка відповідно в попередній постанові номер 1236. Наступне відповідно змісту. Відповідно до статті 29 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. З метою запобігання поширенню на території України гостро респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2, з урахуванням рішення Державної комісії з питань техногенно-економічної екологічної безпеки та надзвичайної ситуації від 10 березня 2020 року Кабінет міністрів України постановив установити з 12 березня 2020 року по 22 травня 2020 року на всій території України карантин. І у зв'язку з тим, що посилання відповідно в самій всій постанові міститься на Закон України про захист населення від інфекційних хвороб, і це джерело права також відповідно було доєднано до адміністративного позову. Міститься на аркуші справи 36 і так відповідно до аркушу справи 37. Підкреслено, зверту увагу на те, що розкладається законодавство про захист населення від інфекційних хвороб. А саме, відносно у сфері населення від інфекційних хвороб регулюється основами законодавства про охорону здоров'я, законодавство України про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення, про запобігання захворювання на синдром набутого імунодефіциту, СНІД та соціального захисту населення цим законом і іншими нормативно-правовими актами. Тепер в мене питання. Так, чого ви не відносите постанови Кабінету міністрів до інших нормативно-правових актів під законом? Ваша честь, відносив. Постанова розпорядження Кабінету міністрів є нормативно-правовими актами, які відповідно до частини першої статті 49 Закону України про Кабінет міністрів України приймаються на основі на виконання Конституції, законів України, указів президента і так далі тому подібне. Речення друге, частини другої статті 8 Конституції України каже, що закони, інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції, повинні відповідати. Рішенням 2Р-2016 Конституційного суду роз'яснено, що законами та нормативно-правовими актами можна лише розширювати зміст Конституції, але ні в якому разі не встановлювати якесь інше додаткове регулювання або інші правила, так те саме стосується обмежень і прав і так далі і тому подібне. Лише можна розвивати конституційний зміст, тобто розкривати суть повністю, більш їх якось розкривати. Але ні в якому випадку не встановлювати інше, тим паче правила обмеження прав і свобод. Навіть пересування чи перебування. Перебування також людина перебуває, а вона ж туди повинна якось пересунутися, дійти повинна. Я зрозумів, я подякував. І також зверту вашу увагу на пункт 29. Карантин. Карантин встановлюється та відміняється теж такий Кабінет міністрів України. Питання про встановлення карантину порушує перед Кабміном центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. На Міністерство охорони здоров'я, так розумію, за поданням головного державного санітарного лікаря. У рішенні про встановлення карантину зазначається обставини, що призвели до цього.
визначаються межі території карантину, затверджуються необхідні профілактичні, протиепідемічні та інші заходи, їх виконавців та термін проведення, встановлюються тимчасові обмеження прав фізичних і юридичних осіб та додаткові обов'язки, що покладаються на них, підстави та порядок обов'язкової самоізоляції, перебування особи в обсервації, госпіталізації до тимчасових закладів охорони здоров'я, спеціалізованих шпиталів, карантин встановлюється на період, необхідний для ліквідації епідемії чи спалаху особливо небезпечної інфекційної хвороби. На цей період можуть змінюватись режими роботи підприємств, установ, організацій, вноситись інші необхідні зміни щодо умов їх виробничої та іншої діяльності. Питання. Так, ваша честь? Так. Тепер я говорю, тим більше. Ви ж самі підкреслили те, що відповідно головний лікар або... Може. Але, ваша честь, я акцентував увагу на статті 2 Закону України про санітарно-епідемічне благополуччя населення. Тому що саме статтею 40 цього закону визначається повноваження головного санітарного лікаря. Саме у пункті її частини першої статті 40 цього закону про санітарно-епідемічне благополуччя вказано, в яких умовах здійснює подання головний державний санітарний лікар з пропозицією про встановлення карантину. В умовах надзвичайного стану. Тому що, тим паче, якщо будь-яке покладення додаткових обов'язків, те саме перебування в маскі, це обмежувальний протиепідемічний захід, як додатковий обов'язок, саме слово обмежувальний вже говорить саме за себе, що щось воно обмежує. Андрій Петрович, можна я трошки уточню? Так, так. Тобто, тепер я трошки формулюю, можливо, кристалізую ваші доводи, для так. того, щоб зрозуміти все, так, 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 буду так, давати відповідь. Питання наступне. Тобто, як вірно зрозумів, можливо, я помиляюсь, відповідно, все ж таки Кабінет міністрів України може запроваджувати карантин. Може. Так, це до його повноважень належить. Карантин, так. Да. Далі. Наскільки я зрозумів, Кабінет міністрів України, що ну, присалі підкреслили, так. може, відповідно, встановлювати тимчасові може. Обмеження прав фізичних людей. Так, може. Теж може. Так. Але може це робити на підставі, відповідно, щоб це не суперечило Конституції України і на підставі карантин вводиться на підставі подання головного державного санітарного. Ми зараз до цього підійдемо. Ви поспішаєте. Так. Чому? Тому що ми ж чому бачите, вона потрошку. Добре, ваша честь. Тобто, але на підставі подання головного державного санітарного лікаря України. І тут треба подивитись на діяльність повноваження. Його повноваження, яким законом регулюється, і в яких умовах здійснюється це подання. Так. Тобто, фактично, чи законно, відповідно, головний державний санітарний лікар України здійснюється подання, так. Чи це було законно, і чи це дійсно відповідало тим умовах, яких воно повинно здійснювати так. це подання. А тепер логічне питання. А хто повинен, відповідно, досліджувати ті обставини? Суд, відповідно, першої інстанції розглядаючи притягнення, чи, відповідно, адміністративний суд, переглядаючи постанову ваша і з'ясовуючи ці обставини? Ваша честь, річ у тому, що ми розглядаємо по КАСУ. Так. А частина третя, дивіться, зараз я перепрошую. Суд першої інстанції, навіть загальний суд, так. Він навіть може перевірити на відповідність правовий акт, відповідно до частини третьої статті. Стаття 7. Джерела права, які застосовуються судом. КАСУ. Частина 3. У разі невідповідності правового акта Конституції, закону, міжнародному договору, згода на обов'язковість, яку надана Верховною Радою або іншому правовому акту, суд застосовує правовий акт, який має вищу юридичну силу або положення відповідного міжнародного договору. Найвищу юридичну силу має Конституція. Частина 4. Якщо суд доходить висновку, що закон чи інший правовий акт суперечить Конституції України, суд не застосовує такий закон чи інший правовий акт, а застосовує норми Конституції, як норми. Я це розумію. Так. Але ж тут трошки логічно виникає питання. Дивіться, у нас фактично виникає два спори адміністративні. Один відповідно в Бориспільському міському суді, другий в адміністративному суді, як про так і не зрозумів, це окружний адміністративний суд. Так, це окружний адміністративний суд, ну там 9 постанов скаржується. 211. Ну, в даному випадку я все ж таки звертаю увагу на те, що у нас, наскільки зрозумів, у нас оці дві постанови найголовніші. 211 і 1236. Так, тому що 1236 продовжено дію. Дію однією,
а весь інший він продовжувався. Тому що якби було новий карантин, були б нові подання. Їх немає. Ну давайте десь уявімо, що суд гіпотетично зводиться відповідно, і коли буде надавати оцінку, зазначить дійсно на тій підставі, що ця постанова не підлягає застосуванню з тих підстав, що відповідно не дотримано було порядку, процедури. Ну, процедури, що відповідно головний лікар звернувся без відповідних підстав, які ми ще будемо зараз досліджувати, відповідно, і тому Кабінет міністрів України поспішив з прийняттям відповідного рішення. А чи не буде це вирішенням адміністративного спору, який розглядається в іншому суді? Фактично? Ні, ваша честь, тому що в окружному адмінсуді у мене суто зазначено пункти, якими було установлено і продовжено дію. Там на маски я не зачіпав. Тому що, проаналізувавши 392 постанову, я трошечки поясню, як Кабмін зробив по-хитрому. Верховний суд передав Конституційний суд, вони його скасували, а потім ввели знову. Тому, порадувавшись з представниками, ми зробили хитро. Пункт перший постанови 211 і всі інші пункти, якими продовжено дію. Маски, пересування мене хвилює, тому що як тільки Конституційний суд визнає нечинними ці пункти, всі інші обмеження, встановлені з карантином, вони вже не можуть застосовуватись. Вони втрачають свою юридичну силу. Тому ми зробили трошки по-іншому. Це не буде цьому, тому що тут у нас йде підпункт перший, пункту другого, а там йдуть суто пункти, якими установлено і продовжено дію карантину, ваша честь. Я зрозумію. Не буде суперечити. Присаджте, будь ласка. Далі, аркуш справи 38. І так, до аркушу справи це 45. Це наступний крок. Закон України про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення. Ну, Андрій Петрович вже казав про те, що слід звернути увагу на статтю 40. І я одразу це зробив. Зокрема, до повноважень головного державного санітарного лікаря України, головний державний санітарний лікар України, зазначено пункт І. У разі введення в Україні чи в окремих їх місцевостях режиму надзвичайного стану вносить центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері охорони здоров'я, обґрунтоване подання для прийняття рішення про щодо звернення до Кабінету міністрів України з пропозицією встановлення карантину. У поданні зазначаються періоди і межі території встановлення карантину, перелік проведення необхідних профілактичних, протиепідемічних та інших заходів, які можуть бути проведені у зв'язку з введенням режиму надзвичайного стану і встановленням карантину. Виконавці цих заходів вичерпні тимчасові обмеження прав фізичних і юридичних осіб, додаткові обов'язки, що покладаються на них. В мене знову питання. Знову ж, до речення. У поданні зазначається період і межі території встановлення карантину, перелік проведення необхідних профілактичних, протиепідемічних та інших заходів, які можуть бути проведені у зв'язку з введенням режиму надзвичайного стану і окремо із встановленням карантину. Так. То чому ви вважаєте, що відповідно ці обмеження повинні тільки в умовах надзвичайного стану, якщо відповідно сама стаття 40 відрізняє, відповідно розмежовує ці поняття? Ваша честь, там вже сказано, що навіть подання у разі введення в Україні надзвичайного стану здійснюється подання. У разі введення з пропозицією карантину. Тобто, якщо у разі введення в Україні головний державний санітарний лікар надзвичайного стану здійснює подання, то в такому випадку, логічно, не можеш в такому випадку подання здійснитись у разі введення надзвичайного стану, а карантин вестись без надзвичайного стану. Зрозуміло. Не може просто, якщо здійснюється подання до центрального органу, і при тому там вже далі написано, якщо не помиляюсь, у рішенні про встановлення карантину зазначається, тобто у цьому пункті вже є прямий взаємозв'язок, що ось надзвичайний стан ввели, він здійснив подання, і в цьому ж рішенні подальшому встановлюється обмеження. Я зрозумів. Я вам подякую, професор. Тобто, будь ласка, далі. Аркуш справи, наступний крок, аркуш справи 46 і так до аркушу справи 48.
Це закон України про режим надзвичайного стану. І тут відзначені наступні, відповідно, акт справ 46-48. Наступні статті. Перше. Умови введення надзвичайного стану. Надзвичайний стан може бути введений в разі виникнення особливо тяжких надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, стихійного лиха, катастрофи, особливо великих пожеж, застосування заходів ураження, пандемій, панзоотій, тощо, що створюють загрозу життю і здоров'ю значних верств населення. Це з приводу, відповідно, умови введення надзвичайного стану. Це з приводу того, що, відповідно, таких обставин не було? Чи? Ні, ваша честь, річ у тому, що в комунікаційному плані у нас же ж і так високий рівень транскордонної міграції. Зазначили, що є медико-біологічна надзвичайна ситуація природного характеру державного рівня. Тобто це не просто там десь точковий, там місцевий рівень, там на рівні одного села чи однієї вулиці. Це державний рівень, тобто це рівень, який стосується всієї держави. А це вже є надзвичайний, це вже є по суті надзвичайний стан. Тим паче вони ж самі в своєму комунікаційному плані кругом зазначають, що пандемія, коронавірус, епідемія, пандемія, тому що карантин – це сама суть в термінах карантин в законі про захист населення від інфекційних хвороб. Це комплекс адміністративних і медико-санітарних заходів, пов'язаних з поширенням. Поширення – це і є епідемія. Ну там це все йде в терміни. Це все вже йде в терміни. Тому це таким чином карантин – це і є оці обмежувальні протиепідемічні адміністративні заходи в зв'язку з пандемією, з епідемією, з масовим поширенням. Тобто вони самі не зазначали в своїх нормативно-правових актах, ну, ваша честь, накрутили їх до такого ступеня, що довелось розбирати його майже по атомам. Ну, доволі послідовно. Ви так склали відповідно нормативні акти, що... Ну, воно було просто ще також прослідено рішення Конституційного суду в випадку обмеження, тому воно так і було складено. Далі. Стаття 17. Додаткові заходи режиму надзвичайного стану зв'язку з надзвичайними ситуаціями техногенного та природного характеру. У разі введення надзвичайного стану з підстав, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 4 цього закону, крім заходів, передбачених статтею 16 цього закону, можуть здійснюватися такі заходи. І пункт 4 зазначає встановлення карантину та проведення інших обов'язкових санітарних та протиепідемічних заходів. І стаття 22 також вона підкреслена від правового статусу та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах надзвичайного стану. Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах надзвичайного стану визначається відповідно до Конституції України, цього закону та інших законів України. Я зрозумів. Ну. І там вже, ваша честь, сказано, навіть в цьому комунікаційному протоколі номер 2, надзвичайна ситуація природного характеру державного рівня. І там в законі сказано, те саме йдеться. Те саме йдеться. Тобто ця ситуація просто вирішена якось викликати і по-іншому. Зрозуміло. Суд переходить відповідно до аркушу справи 49, це лист заступника керівника управління, інформаційного управління апарату Верховної Ради. Відповідь надавалася відповідно Андрію Петровичу і містить наступну інформацію, що у єдиній системі обліку контролю запитів на інформацію Верховної Ради України 6 травня 2021 року зареєстрований за східним номером 4548 ваш запит щодо надання інформації стосовно введення на територію України режиму надзвичайного стану у період з 1 квітня 2020 року по 30 квітня 2021 року. За інформацією секретаря Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки в межах предмету відання комітету у зазначений період надзвичайний стан України не вводився. Рішення, дії чи бездіяльність розпорядничих інформації можуть бути зрозуміло далі відповідно правильно оскаржено. Далі, аркуш справи 50, ще один лист відповідно керівника інформаційного управління апарату Верховної Ради України. З наступним змістом, що у єдиній базі запитів на інформацію Верховної Ради України 11 вересня 2020 року було зареєстровано відповідний запит за номером 87-899 щодо надання копії указів президента України стосовно введення воєнного і підкреслено надзвичайного стану в Україні, оголошення окремої місцевої зони надзвичайної екологічної ситуації, а також законів України про затвердження відповідних актів глави держави, виданих за період з 21 лютого 2014 року
по 11 вересня 2020 року. Далі не зазначається, я тоді звертаю увагу на найголовніше, що те, що підказано. Надзвичайного стану не було, саме це ваше часу. То я ж не знаю, зараз будемо не читати. Так, так. Щодо надання копії законів про затвердження указу президента України про введення надзвичайного стану в Україні, прийнятих протягом запитуваного періоду, повідомляється, що станом на день надходження цього запиту надзвичайний стан в Україні або в окремих її місцевостях не вводився. Далі аркуш справи 51 і так до аркушу справи 53. Це протокол позачергового засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації 10 березня 2020 року. І тут зазначено про наступне. Протокол, відповідно, підписаний прем'єр-міністром України. І зазначений пункт 2. Схвалити представлений МОЗ алгоритм запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 в Україні та комунікаційний план щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. Пункт 3. МОЗ разом з головами обласних, Київської міської державної адміністрації, також заінтересованим центральним органом виконавчої влади, забезпечити неухильне виконання алгоритму запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 в Україні, а також комунікаційного плану щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. І далі. Ну, аркуш справи 51. Ну, я дивлюсь тут проєкт. Аркуш справи 54. Це лист, але от це пропозиції Міністерства охорони здоров'я. Так, ваша честь, я поясню. Це відповідь? Це відповідь. А це, що до неї прийшов додаток оце. Це повністю проєкт цього алгоритму дій комунікаційного плану. Ось бачите, алгоритм запровадження проти епідемічних заходів для запобігання поширення COVID-19. Ось собі тут йдеться у комунікаційному протоколі номер 2. Далі йде, ну це повністю все. Далі йдуть матеріали, епідемічна ситуація, склад і так далі. І в кінці йде комунікаційний план, і також виділені. Я просто так, як ну, щоб це було видно, що це однією відповіддю не вибрано якось було. Це офіційний доказ не можна. Андрій Петрович, я правильно зрозумів? Тобто, фактично, наступні документи, я дивлюсь, тут теж немає нічого підкресленого. Ні, є. Ось останній абзац, ваша честь. Саме головне – комунікаційний план. Зрозумів. Тоді, відповідно, суто грошує. Присаджуйтесь, будь ласка, про те, що, відповідно, на аркуші справи 54 міститься відповідь, до якого фактично супровідний лист, до якого приєднані наступні документи. Це відповідно пропозиції Міністерства охорони здоров'я України до протокольного рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Аркуш справи 55 і так до аркушу справи 59. Це проєкт алгоритму запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширення COVID-19 в Україні. Теж без будь-якого позначення. Аркуш справи 60 і так до аркушу справи 71. Це інформаційно-аналітичні матеріали про стан реалізації протиепідемічних заходів щодо запобігання поширенню території України COVID-19 та виконання доручення за результатами засідання антикризового штабу з протидії поширенню в Україні від 6 березня 2020 року. Теж без жодного зазначення. І от аркуш справи 71 зворот. І до аркушу справи 72 звороту саме відповідно приєднано також проєкт комунікаційного плану щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання COVID-19. І тут підкреслено, закликаємо не розкуповувати маски в аптеках, використовувати маски необхідно тільки у випадку, якщо у вас є ознаки гострого вірусного захворювання, або якщо ви медик, який працює з пацієнтами. Маски можуть створити фальшиве відчуття безпеки. Важливо виконувати важливі заходи безпеки, маски, використовувати антисептик тощо. Далі, аркуш справи 73. Це відповідно лист заступника директора департаменту інформації та взаємодії з громадськістю, секретаріату Кабінету міністрів України. І підкреслено наступні абзаци. Перше. За інформацією Департаменту з питань безпеки життєдіяльності, охорони навколишнього природного середовища та агропромислового комплексу секретаріату Кабінету міністрів України, відповідно до протоколу номер 2 позачергового засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від
10 березня 2020 року, зокрема, Міністерство охорони здоров'я разом із заінтересованими центральними органами виконавчої влади доручено забезпечити виконання алгоритму запровадження протиепідемічних заходів для запобігання поширенню COVID-19 та комунікаційного плану щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання COVID-19. У зв'язку з вказаним протокол було направлено на виконання, зокрема, до Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції. Далі, аркуш справи 74. І так, до аркушу справи. Я так розумію, що це один документ. Так, так. Це якраз НОС 722, ваша честь. Він просто здоровий, ціляком це роздруковував, щоб не було якихось підозр, що десь щось поклав не так, щось десь, ну, щоб... Так, це відповідно аркуш справи 7496. Це наказ про організацію надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу COVID-19 номер 722 від 28 березня 2020 року. Я дивлюсь, тут нічого не підтверджено. Ні, є, ваша честь, зараз я... Вибачте, будь ласка. Можливо, я щось зараз. Я перепрошую. Ось ваша честь, ось іде. COVID-19, скорочена назва хвороби SARS-CoV-2. Але це я просто перепрошую, не виділити треба було. SARS-CoV-2, одноланцюговий РНК-штам. Коронавірус, коронавірусу, підключення хвороби COVID-19. Це треба було виділити, а пропустити трошки. Ну, а от питання до вас. Андрій Петрович, це до якого доводу от ви приєднуєте стандарти медичної допомоги коронавірусна хвороба COVID-19? Ваша честь, я це приєдную до доводу, що в мене взагалі дійсно обґрунтований сумнів щодо існування COVID-19. Тому що є деякі накази МОЗ, просто щоб не збільшувати кількість справ, вони в нас в ласки долучаються. Що по-перше, в світі в Україні проводиться 2400 експериментів різних вакцин. Друге, чому в мене така підозра ще виникла, цього ж року, в березні місяці, чомусь Кабінет міністрів України вніс до закону про лікарські засоби статтю 9.2, це Верховна Рада прийняла проєкт закону, якою звільнив від відповідальності за будь-які наслідки з вакцинації усіх причетних осіб. Всіх, без виключення. І в цих же там пояснювальних записках вказано, що йдеться 2400 клінічних експериментів по дослідженню вакцинам COVID-19 і так далі. І тут не виділявся штам, там є далі відповідь. У мене взагалі обґрунтований сумнів, що він існує. Взагалі. Тому що, як то у нас кажуть, три ножа в спину – коронавірус, 8 кирпичин по голові – теж коронавірус. А чи воно насправді так? Я ж кажу, ваша честь, я зараз в кінці зачитаю офіційно польських лікарів, то, я думаю, вам буде цікаво це почути, що вже навіть чуть ли не калотерапію пропонують. Андрій Петрович, а давайте задам вам одне питання. Чи уповноважений відповідно суд в судовому рішенні встановити відсутність факту такого існування захворювання? Ні, ваша честь, річ у тому, що суд уповноважений, не я, так, але це, якби, знаєте, такий додатковий обґрунтований сумнів на підтвердження того, на підтвердження того, чому примушують перебувати в масках, і в той же час пишуть, що маска створює фальшиве відчуття безпеки. Чому? От з-під цього вже виникає сумнів. Якби дійсно маска захищала, такого б не писали. Притом є звернення, відео від 4 березня 2020 року, де стоїть Аваков, Зеленський, Ляшко в їх присутності, я можу знайти, Ляшко каже, да ви що, люди, не розкуповуйте маски, це ж вона вас не захищає. Це в присутності Зеленського і Авакова, так вона що, люди, три брехуна там на екрані, я можу його зараз знайти в телефоні. Давайте все ж таки в межах етику, да. Прошу, я закликав. Перепрошую. Притом Ляшко навіть на офіційному сайті урядовий портал, я можу зараз знайти публікацію в інтернеті, ваша честь, надати вам, ви можете подивитися. Офіційний урядовий портал. Не треба розкупати маски, мийте руки, але маски не розкуповуйте, вони створюють фальшиве відчуття безпеки. Я зрозумів. Далі, копія листа заступника генерального директора Державного струнного центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.
А в цьому листі теж нічого не зазначено. Ні, це з приводу відсутності вашої часу. Це те, що я зачитав. Лабораторія досліджень центру штам не виділявся, не існує. Штам не виділявся, навіть так культура не виділяється. Далі, розпорядження Арпрозправи 98, розпорядження Кабміну номер 338-Р від 25 березня 2020 року про проведення єдиної державної системи цивільного захисту в режимі надзвичайної ситуації. Тут пункт 2. На що ти звернути увагу? Ваша честь, я звертаю увагу, що багато працівників поліції застосовують режим надзвичайної ситуації, що ним також можна обмежувати, під час нього можна обмежувати права, коли вони в поєднанні з карантином. Є таке. Але, по-перше, це розпорядження на підтвердження, що режим надзвичайної ситуації діє до сих пір. По-друге, що прийняте це розпорядження відповідно до статті 72 чи 78 і частини 2 статті 14 Кодексу цивільного захисту. І там вже далі йде, це в самому тексті розписано, що кодексом... Відповідно до статті 11 Кодексу цивільного захисту, цивільний захист населення в особливий період здійснюється, те, що я казав, з урахуванням особливостей закону про оборону, про правовий режим, воєнного стану, там ці всі закони, це все там в тексті викладено. Тобто я просто приєднав, крім Кодексу цивільного захисту, бо він дуже такий здоровий, всі інші закони приймав, щоб це було проще, легше. Це закон України про оборону Арпрозправи 109-103, указ президента про часткову мобілізацію Арпрозправи 104. А далі відповідно це щодо поновлення строку позовної давності, але в аспекті відповідно Арпрозправи 106, цілком послідовна практика, яка також підтримується шостим апеляційним адміністративним судом в частині, що стосовно відповідача. Фактично було скасовано судове рішення суду першої інстанції і зазначено про те, що неправильно було визначено відповідно відповідача замість конкретної посадової особи або... Має бути орган. Безумовно. Департамент патрульної поліції і про це неодноразово звернули. Не завжди громадянин може правильно провідувати чисто. Бачимо, воно так змінюється законодавство, начебто пишуть відповідач посадова особа. Андрій Петрович, насправді відповідно судова практика змінювалася, але я з вами цілком погоджуюсь, і суд касаційної інстанції тому і звернув увагу. І от, наприклад, якщо у нас такі ситуації виникають, то ми в будь-якому випадку суд повинен визначитися, мені видається, що це правильно. Насправді повинен запропонувати. Якщо учасник процесу не погоджується відповідно, то залучити в якості співвідповідача. Це ж ніхто до вас не спонукає. А якщо погоджується, здійснити відповідну заміну неналежного відповідача, неналежного, але це питання в будь-якому випадку повинно бути предметом обговорення. Присаджтесь, будь ласка, і закінчується все тим, що відповідно суд поновив строк, враховуючи відповідно вказану обставину, і наразі відповідно призначив справу до судового розгляду. Суд переходить до доповнення судового розгляду і питання наступне. Питання знову ж таки з приводу, чи є потреба у витребуванні з канцелярії суду адміністративної справи номер 359/661/21, де, я так розумію, містяться оригінали відповідної протоколу і постанови. Прошу. Ваша честь, вважаю, що необхідно, з яких підстав. Те, що це. По-перше, ми не могли приєднатися з інших матеріалів справи. Там є отакий електронний рапорт, який надали працівники поліції. В ньому зазначено номер протоколу, адмінпротокол 579.00 за статтею 44.3, часть перша КУПА, не друга. Ось в магазин Фора покупець відмовляється одягнути маску. Тобто тут вбито, геть інший протокол, геть інша частина. І то, що там будуть посилатися недоліки, вибачте, є чітко повинна відповідальність настає за конкретний пункт, передбачена не перша, не друга, має бути номер. Друге. Там дуже погано видненько протокол. Там, якщо подивитися, номер протоколу геть інший. Номер протоколу геть інший. 058-848. Третє, да. А тут номер протоколу йде 579-055. Крім того, ваша честь, краще його роздивитись, по-перше, в цьому протоколі, що міститься матеріал, за наслідками ж було винесено постанову. А я трошки точню питання. Да. Будь ласка, вкажіть, от Андрій Петрович, а в тій справі, яка тут, всі розуміють, що відповідно розв'язали волонтельно,
там матеріали адміністративного провадження були приєднані чи ні? Там є оці, це ж надсилались, вони надавали це заперечення, да, це те, що він подавав, воно все там є, ваша честь. Просто це з іншої справи, я не знаю, можна приєднати, ні, то вже краще суд. Зрозумів, я зрозумів. Ще ваша честь, там, бо тут також, ну так якби трошки, ну принаймні не вбачаю. По-перше, було винесено постанову, номер серії постанова тут не вписано. Це по-перше. І по-друге, я ще хотів би звернути на останок, ваша честь. Протоколи випадка, стаття, частина 2, стаття 44.3 не складається. Взагалі не складається. Штраф навіть купав, зараз одну секундочку, по-моєму 258, якщо я не помиляюсь. Стаття 258. Протокол не складається в разі вчинення адміністративних правопорушень, розгляд яких віднесено до компетенції Національної поліції. До компетенції Національної поліції 222 віднесено розгляд справ частина 2 статті 44.3. Тобто протокол вже не складається, плюс постанови було винесено, штраф на місці вплачують. Протокол не складається в інших випадках, коли відповідно до закону штраф не накладається і стягується, а попередження оформлюється на місці правопорушення. Тобто вже процедура, це як додаткова процедура була, ну це все можна подивитися в тому, що, ось, що по протоколу там те було визвано. Тобто це можна подивитися в ті матеріали справи. Тому що якщо там було вказано часть перша, 44.3, вони повинні були розглянути за тією частиною 44.3, тому що за частиною першої статті 44.3, там також йдеться за порушення нормативної тих самих, але потім уже за наслідками розгляду справи було не встановлено таке, було встановлено таке. Тобто все має бути суворо. Я зрозумів. Присяжте, будь ласка, Ярослав Святославович, ваша думка щодо того, щодо витребування з канцелярії суду адміністративної справи номер 359-661-21? Так, согласен, згоден. Будь ласка, і Сергій Леонідович, прошу. Так, ваша честь, вважаю за потрібне витребувати дану справу. Зрозуміло. Присаджте, будь ласка, вислухавши думку учасників процесу, суд на місці ухвали витребувати з канцелярії Бориспільського міського суду матеріали адміністративної справи номер 359-661-21. Суд вживає ці заходи з метою повністю встановлення всіх обставин, що стосується розгляду справи про адміністративне правопорушення. Тому що відповідно в цілому сьогодні досліджені докази вони стосуються, власне кажучи, щодо законності самого притягнення. Щодо порядку, наразі відповідно таких доказів, принаймні, не могли, бо там у місяць, а ми їх не можемо долучити, тільки ви треба доказати. Розумію, саме тому і суд вживає цей захід. У зв'язку з цим судом ставиться питання про допустимість оголошення перерви на стадії доповнення судового суду для виконання ухвали суду. Будь ласка, прошу. Так, прошу честь. Вислухавши думку учасників процесу, на місці ухвали оголосити перерву у розгляді адміністративної справи з метою отримання матеріалів і іншої адміністративної справи. Тож, суд визначається із датою наступного судового засідання. Давайте узгодимо і визначимо це питання. Я можу запропонувати в такому випадку. Подивіться, будь ласка, 14 липня на 14.30. Можу на 13-ту. 13-те паспорт. Ні, 14 липня на 13. Так, на 13. Там буде робота тоді. На 13, так? Так, давайте краще відповідно на 13.
Я так, для того, щоб дотримано було, 12 година 45 хвилин, давайте на 12.45, для того, щоб працювати до 14. Чи зручно? Так, зручно. Тож, наступне судове засідання відбудеться 12 годині 45 хвилин, 14 липня 2021 року. Судове засідання суд оголошує закінчене. Дякую. Будь ласка, підходьте, розписуйтесь у часі місця справи і отримайте відповідну таку документацію.